«Тобі скільки?» – спитав мене відьмак, набираючи в черговий шприц розчин. «Два», – відповіла за мене Лорна. Старший глянув на неї і продовжив справу. Раптом я подумала, що насправді йому не 50, а можливо тільки 35, просто він забагато перепробував різної хімії. По черзі чоловік вводив кетамін усім присутнім. Тут я побачила, як колють у плече. А в колоті зразу ж відкидалися на спинку канапи чи фотеля і закурювали. Мене поставили перед останньою. Я довго роздирала передпліччя і чомусь думала, що приходу все нема та й нема. Можливо, мене на цей раз не торкне. В той час старший проробляв дивну маніпуляцію. Спершу він вколов собі кетамін у плече, а далі почав швидко намацувати голкою вену. Побачивши, що я дивлюся, він сказав: «Кубик м'ясо, кубик по вені». Одразу ж я відчула, як мене загрібає з нелюдською силою. Повторився кетаміновий свист. Я тримала очі заплющеними та все одно бачила, як плавно грузне моє тіло в канапу, на якій я сиджу. Так само плавно роз'їжджалися, розпливалися всі речі навколо. Замість них залишалося щось чітке, оформлене, виразне, але абсолютно не пристосоване для словесного опису. Якби час був піском, а море – часом, я сказала б, що кетамін – це буря в пустелі на дні океану. Як і минулого разу, десь хвилин через 40, я почала усвідомлювати, що насправді моє тіло лежить на канапі у підозрілій квартирі. Хоча слово «насправді» все ще було далеким від категоричності. Решта народу теж почали ворушитися. Мені хотілося ригати. Побігла в туалет і довго-довго вибльовувала із себе сніданок спожити в університетській корчмі. Далі ми сиділи майже без руху і курили. Поступово здатність до мовлення повернулась, і вони почали говорити. Я слухала. Розмова відбувалася ніби між двома сторонами. По один бік – Лорна, по інший – решта. Для мене це було показником її влади, сили. Мовляв, одна вона коштує більше, ніж всі вони разом узяті. Тільки старий і я мовчали. Але те, що ми мовчали обоє, не передбачало, що я таки зможу зараз взяти і заговорити. Старий був органічною частиною товариства, я була чужою. Лорну стали питати про мене, так, наче мене тут не було. Наче я вийшла в туалет, і вони пліткують про мене. «Вона що, дура?» – спитав один із хлопців. «Не твоя справа, урод. А чо в неї такий прибацаний вигляд? На себе подивися, довбойоб. Вона внутрішньо вільна людина». Ці слова були прийняті товариством під колючий смішок. Мені захотілося щось зробити, піти звідси, або принаймні перевести розмову на іншу тему. «Я пойняла», – раптом озвалася білявка, що не захотіла зі мною знайомитись. «Лорна хоче з нею зробити таку ж чокнуту, як вона сама. Правда, Лорна?» «Вона буде внутрішньо вільною, як і я. Ви всі в гріху, та вам цього не зрозуміти». Людиська при цих словах вже відкрито розреготалися. «Ну ти, Лорна, даєш», – сказав один пересмішник. «І який у неї поступ? Вільна вже вона внутрішньо чи ні?» Лорна подивилася на мене, а потім на них. Я була в шоці від цих людей.
«Слухайте, я придумала», – стрепенулася та сама неприємна зазнана білявка, до якої я потроху починала чути справжню ненависть. «Давайте цій дурі придумаємо якесь завдання. Лорна, можна вона зробить якесь наше завдання?» Цього я вже не витримала. «Ей, та перестаньте! Не можна так себе поводити», – сказала я, і на хвилю в кімнаті запала мовчанка. «Ох, ніфіга ж собі, воно вміє говорити», – присвиснув у здивуванні один із хлопців. Я відчула, от зараз не втримаюся і зроблю щось божевільне. Мною колотило від страху, образи, від люті. «Я не буду плакати», – говорила я собі. «Вони не побачать моєї слабкості. Давайте, хай вона роздягнеться догола», – сказала короткострижена брюнетка, та що сиділа на фотелі і здебільшого мовчала. В її лисячому личку було щось таке зловтішне й хтиве, ніби вона ще в дитинстві любила двозначні ігри. «Хай вона роздягнеться догола, вилізе на стіл і щось нам заспіває», – закінчила її думку білявка. Мої губи затряслися. «Ні, Лорна не допустить цього». «Лорна», – шепотіла я. Та Лорна вичікувально дивилася на мене. Лорна не могла або й не хотіла рятувати мене. Я нічого не могла вдіяти із собою. Щось у мені наказувало роздягатися. Ковтаючи сльози, я почала стягувати з себе цю дурнувату спідницю. Вона не піддавалася. Тоді я силою рвонула її. Гудзики полетіли на підлогу. Я не розуміла, що робиться, але продовжувала роздягатися. «На стіл залізай», – сказав один із хлопців. «І лівчик давай, туди ж». Сльози закривали мені світ. Я вже не бачила їх облич, не бачила кімнати, тільки знала, що як у кошмарному сні стою перед ними в самих трусах і спущеній до колін подертій дурнуватій спідниці, бридка, заплакана, беззахисна і зруйнована. Я не могла говорити, тільки губами подовжувала шепотіти крізь ридання. «Лорна, не треба, перестаньте!» «Співай давай», – кинула білявка, і щось у мені тріснуло. Я кинулася на неї з розчепіреними пальцями. Я хотіла пазурами видерти їй очі, але ноги заплуталися в спідниці, і я обличчям впала прямо на кант столу. Відчула, як кров полилася на лице. Далі все потемніло. Я не бачила нічого, тільки чула свої ридання. Хтось кинув на мене моє пальто, яке мені купив Йостик, і я накрилася ним. Цієї миті я стиснулася в точку, нескінченно малу точку болю посеред незмірного океану образ і зневаги. Я хотіла здохнути, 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 щезнути. Я продовжувала стискатися і стискатися, і через якийсь час я зрозуміла, що мене більше немає. Ми йшли вулицею. Була ніч. Мені було холодно. Під пальтом я була голою. Де мій одяг, я не пам'ятала. Як ми вийшли з того пекла, я теж не пам'ятала. Розбита брова боліла. Здається, я почала впізнавати район. Тут живе Лорна. Через кетамін я не розуміла, чи все те дійсно було, чи мене так по-чорному криє, і насправді я глибоко в галюцинаторному завитку. Я втратила орієнтацію в просторі, але зі мною була Лорна, вона вела мене з...
Крім того, я зрозуміла, чому ж так холодно. На моєму пальті бракувало кількох гудзиків, і якщо не притримувати його поли, пальто розкривається, і морозне повітря обпікає мені голі ноги і груди. Біля входу в під'їзд нас чекав якийсь молодий чоловік у капелюсі. Він видався мені смутно знайомим. Чоловік перегородив нам дорогу. «Відійди, бо вб'ю!» – прошипіла йому Лорна. Чоловік кинувся до мене, та Лорна затулила мене собою. «Жанна!» – крикнув він. «Що вона з тобою зробила? Жанна, ти пам'ятаєш мене?» Я не пам'ятала, хто це. Молодий чоловік раптом витягнув з кишені пальта револьвер і спрямував його на Лорну. «Відпусти її, відьму, або я стрілятиму!» Я зрозуміла, що цей незнайомець з револьвером хоче скривдити Лорну, і кинулися на нього. Від несподіванки чоловік зойкнув, а револьвер вистрілив. Щось свиснуло повз моє вухо, і тільки потім я побачила сліпучий спалах і відчула удар пострілу по барабанних перетинках. Від звуку я миттю пригадала – чоловік з револьвером – Йостик. «Іди геть», – сказала я йому. Він подивився на мене, подивився на Лорну, розвернувся і побіг, притримуючи однією рукою капелюха на голові. Поли його пальта тріпотіли і розбивалися. Він біг, не озираючись. Лорна повела мене за руку до себе. В хаті вона подерла на смуги стару ряднину і перев'язала мені поранені пальці. Біль чимдалі ставав сильнішим, я сказала про це Лорні. Вона дістала з шафи пляшку горілки і налила мені повне горнятко. «Пий», – наказала вона. Я зробила кілька великих ковтків і ледь не вдавилася. Врешті горілка впала у шлунок і підірвала там все к чортовій матері. Ударна хвиля прокотилась по моїх руках і ногах. Руки в мене тряслися, як у старої алкоголічки. Ніби спалахами я пригадувала, як ми йшли на цю квартиру до відьмака і яким тоді все видавалося безпечним. Пригадала розташування фотелів і дивана, чотирьох чоловіків. Спогади були насичені таким відчуттям жаху і безвиході, що мене всю почало трусити. Пораненими пальцями я пробувала втримати запалену цигарку, але вона все випадала. Я злякалася, що більше не зможу керувати цією рукою взагалі, якась вона була дерев'яна. «Я не пам'ятаю, як ми вийшли звідти», – сказала я Лорні. «Ти їй порвала фейс своїми нігтями. О, Боже!» Вона сказала, що коли побачить тебе, приріже. Я сумнівалася, що білявка здатна на таке, але страх усе одно з'явився. «Ти зробила все правильно. Так тій сутці і треба. Буде знати, як до моїх подружок чіплятись». Я ковтнула ще трохи з горнятка. Лорна ковтнула й собі. Жар від горілки мені подобався. Вона відключала в мені зайві прилади і цим заощаджувала психічну енергію. «Пам'ятаєш, я казала, що коли прийде момент, я буду щирою, як ніхто», – озвалася Лорна. Я кивнула. «Момент настав», – сказала вона. Не відриваючи від мене погляду, вона забичкувала цигарку і потягнулася по наступну. Запалила. Під її поглядом мені здалося, ніби час огорнув нас якимсь покривалом, відгородив ним від решти світу. Таке буває під снігопадом. Тоді теж можна відчути, як час ніби пригальмовує, переносить у задзеркалля. «Ти відчуваєш це?» – спитала я, маючи на увазі сповільнення часу.
Відбулося це 23 вересня 1987 року, якраз напередодні мого дня народження. Я була зовсім ще мала, і мені було погано. Ось-ось мені мало виповнитися 4 роки, а мама з татом були десь далеко-далеко. Здається, вони полетіли літаком кудись, чи то в якийсь Красноярськ, чи ще де. А мене залишили у дяді Валєри, який жив у маленькому казахському містечку з дивною назвою Каркарали. Пам'ятаю, я була сильно зобиджена, що не буде святкового столу, не буде торта й подарунків, а замість цього всього буде тільки мій дядя Валєра. Дядя Валєра був високим, смаглявим, з чорними підкрученими вусами і жилавими, вкритими густим волоссям руками. Він завжди ходив у тій самій квітчастій червоній сорочці і військових штанях, відвислих на колінах. Від багаторічного прання його сорочка з червоної стала блідорожевою, а штани тьмяно-багнистими. Пам'ятаю, я довго-довго дивилася на сорочку дяді Валєри і дивувалася, чому він називає її червоною, якщо вона ледь рожева. А потім ніби піддалася його вірі в те, що сорочка справді червона, і сама почала сприймати цей бляклий відтінок як яскраво-червоний. Це виявилось просто. Треба тільки трішки обдурити себе всередині, і сорочка справді перетворюється на червону. До дяді Валєри в мене було дуже неоднозначне ставлення. З одного боку, він мені дуже подобався, тому що був смішний, з вусами, але з поголеною налисо головою. З іншого боку, я не раз чула, як мама говорила моєму татові, що дядю Валєру вона в себе дома бачити не хоче. Їй цих проблем не треба. Яких цих проблем, я питати боялася, тому що боялася мами і того голосу, яким вона завжди відгукувалася на мої недоречні запитання. Тато підкорявся мамі, і коли дядя Валєра приїжджав до нас до Львова, я відчувала неприязнь і напруження в квартирі, пов'язане з його приїздом. Тому, хоча особисто мені дядя Валєра нічого поганого не зробив, я подумки засуджувала його, не розуміючи, правда, за що. Мабуть, мама боялася дяді Валєри, тому що в нього були закручені вуса і багато чорного волосся на тілі. Хоча я не знаю, чи бачила мама дядю Валєру без одягу, я бачила. Чомусь мені здавалося, вона мусила бачити, тому, напевне, і боїться. Отож, дядя Валєра був татовим братом. Коли я раз спитала його, ким він працює, мама сказала, щоби я йшла у свою кімнату, а дядя Валєра сказав, що він працює фокусником. Але мені чомусь після маминого тону, а ну марш до кімнати, розхотілося побачити його фокуси. Коли мене привезли до дяді Валєри в Каркарали, я дізналася, що дядя Валєра працює ніяким не фокусником, а смажить шашлики на базарі. Мене завезли до дяді Валєри на цілих 2 місяці. Взимку, коли мене мама вигнала з хати гуляти і не пускала назад, тому що я не могла перестати плакати, я сильно застудилася і кашляла аж до самого літа. Тож лікар сказав мамі, щоби мене повезли десь, де тепло і сухо. Мама з татом приїжджали до мене в Каркарали раз за все літо, а тепер так виходило, що на мій день народження вони якраз і не приїдуть. Глибоко в душі я надіялася, що дядя Валєра знає мою потаємну мрію про діапроектор, але щось мені підказувало, що дяді Валєрі не до мене і не до омріяного мною діапроектора. Однак перед моїм днем народження дядя Валєра сказав: «Кицька,
Надвечір того спекотного дня ми пішли з дядею Валерою в гори. Дорога була важкою, за околицями містечка в повітрі повисла імла. Ми проминули Шайтанове озеро і вилізли на якесь узгір'я вже затемна, де дядя Валера сказав, що він навчить мене фокуса завтра зранку, а зараз потрібно спати. Я пам'ятаю, що тільки-но дядя закутав мене в кусючий овечий коц, як зразу треба було вставати. На дворі було ще темно, і навіть пташки ще спали. Дядя Валера робив ранкову зарядку, присідав і махав руками. Зійшло сонце, забарвивши все у ніжний перламутровий колір. Ми поснідали солодкою булкою халою з маком і помідорами з сіллю. «А тепер, кицька, – сказав дядя Валера, – ти повинна змусити сонце потемніти». «Як це, дядь?» «Просто сиди собі і дозволь сонцю потемніти, ніби воно темніє саме собою. Але насправді ти будеш знати, що воно темніє через тебе». Я заплющила очі, розплющила їх, але сонце не темніло. Дядя Валера розсміявся. «Терплячішою треба бути, кицька», – сказав він і сів на траву в мене за спиною. Тепер я не бачила його, а тільки чула його голос. «Ну ж бо, пробуй знову». Я заплющувала очі і уявляла, ніби сонце темніє. Розплющувала, але воно як світило, так і світить на небі. Мені здавалося нерозумним сподіватися на те, що така яскрава і недосяжна річ може потемніти. Але дядько змушував робити спроби знову і знову. Неможливих речей немає. Є недостатня кількість спроб. Але в мене нічого не виходило. Дядя Валера втішив мене, що зразу воно й не буде виходити, після чого закурив таку їдку папіросу, що аж сам закашлявся. Здавалося, я його більше не цікавила. Дядя Валера босий сидів по-турецьки на кам'янистій землі і весь віддався хіба втягуванню дивовижно білого і густого диму з цигарки та позиранню на сонце. Я наділа панамку, бо сонце почало припікати. Раптово мені самі захотілося пригасити на кілька хвилин сонце, щоб не було так жарко. Я сіла так, як сидів дядя Валера, боса, по-турецьки, натягнула на коліна плаття і знову почала гасити сонце. «Дядя Валера, а що ти куриш?» «Я не курю, я торкаю небо». «А на що ти його торкаєш?» – спитала я, лише трохи здивована такою відповіддю. «Тоді мені легше дотягнутись до сонця». Я обдумала його слова і чомусь вирішила, що коли сама зможу дотягнутись до сонця, мені буде легше погасити його. Я попросила дядю Валеру дати мені доторкнутися сухого неба. «Рано тобі ще небо торкати», – сказав дядя і знову глибоко вдихнув дивовижного білого, як молоко, диму. «Ну, дядь, ну дай, мала ще ти, ну, дядь, ну дай, ну мені вже 4 роки буде післязавтра. Мені вже можна неба торкатися». Сказав ні. «Ну, дядь, у мене день народження скоро», – нила я, бо чомусь дуже захотіла доторкнутися неба. «Ти ж мені торт дарувати не будеш?» «Не буду», – погодився дядя. «Ну тоді дай неба!» – дядя підвів очі. «Ну добре, кицька, але ти за це мусиш поцілувати мене». «Поцілувати?» «Так, губи». Я завмерла, бо відчула тут якусь заборонену гру. «Злякалась?»
Я подумала і кивнула. Дядя Валера зробив глибоку і довгу затяжку і показав мені, щоб я видихнула повітря. Я видихнула і завмерла, не знаючи, що робити далі. Дядя Валера нахилився до мене. Його очі блищали, як два скельця. Він дивився прямо мені в очі, і я раптом відчула, що голова моя пішла обертом. Його губи наблизились до моїх, і дві велетенські долоні стиснули мою голову, а дяді Валерині потріскані губи притиснулися до моїх. І тут мені забракло повітря, але руки дяді Валери не дали моїй голові смикнутися. Гарячий осінній дим увірвався мені в легені прямо з дяді Валериного рота. Дим був таким пекучим і різким, що мої груди, мов би, обпекло вогнем. Я відсахнулася від дяді Валери і почала страшно кашляти. Такого приступу кашлю я не мала, навіть коли хворіла взимку. Не знаю, що зі мною робилося, та поки я кашляла, здавалося, ніби повз мене минає вічність. Нарешті в мене всередині трохи заспокоїлось, і на цілому світі раптом завмерли всі-всі звуки. Залишилася тільки велетенська, мов небо, тиша. «От тепер ти зможеш загасити сонце», – сказав дядя Валера. Я витерла губи від дядькової слини, але руки були, мов, не мої, ватяні і важкі. Я чомусь подумала, що руки наїлися сонця і зараз сито сплять. «Давай, кицька, загаси сонце». Я заплющила очі і почала гасити його, як це робила раніше. Крізь повіки просвічувалось сонячне проміння, і від нього на внутрішній стороні фантазії замайоріли захоплюючі мультики. Я намагалася зрозуміти, про що ці мультики, але і їх персонажі, і сюжети були надиво абстрактними. Я розплющила очі і побачила, що сонячне світло стало ніби трохи тьмянішим. «У тебе вже виходить», – сказав дядя, – «але продовжуй, загаси його повністю». Моє серце забилося хутчіше. Я напружилася ще трохи, мені здавалося, ніби я бачу із заплющеними очима. Не розплющуючи очей, я повернула голову і, дивовижно, побачила дядю Валеру, як він усміхається. Я продовжила гасити сонце, відчуваючи, що справа зрушилася з місця. Зненацька моє тіло обійняв такий крижаний вітер, що я виринула з якогось напівсну, змістом якого було моє неперервне і силою ні з чим не зіставне бажання загасити сонце. Я розкрила очі і побачила, що світ занурився у напівморок. Враз замовкли всі пташки, цвіркуни, тільки десь дуже далеко валували собаки. Моє серце охопило неймовірне почуття жаху. Що я наробила? Мені стало так тривожно і моторошно, що по руках забігали мурашки. «Тобі це вдалося, кицька», – тихо мовив дядя Валера. «Дядя Валера, дивіться, що я наробила, я не хотіла». Зробилося ще темніше, стало холодно, як уночі. Мені зробилося лячно, як ніколи. Я зрозуміла, що накоїла непоправне, і заплакала. «Боже, я загубила цілий світ. Тепер весь світ загине без сонця. З'явися, благаю, з'явися», – молилася я до сонця, але ставало тільки темніше і холодніше. Я відчула, що на моїх плечах зараз лежить відповідальність за всесвітнє лихо. Люди мені цього не вибачать. Що мені тепер скажуть мама, тато, бабуся? «Це все ти мене намовив», – верескнула я до дяді Валери. «Ні, кицька, ти сама цього хотіла,
І воно, бачиш, сталося. Тепер ти чарівниця. Я зла, через тебе я стала. Лорна замовчала. Я дуже добре встигла вивчити синці в неї під очима, вивчила все її обличчя на пам'ять. Тепер я розуміла її обличчя. Як єгиптолог розуміє кам'яні таблички, так я розуміла її риси. Може, в деяких нюансах я не була впевнена, що означає цей чи той ієрогліф, але історію, що стояли за ними всіма, я щойно почула. Ні слова не кажучи, Лорна повела мене в ліжко, і ми завалилися спати. Йобане чмо в той вечір і ніч нас не турбувало. Я подивилася на Віру, чи вона ще не спить. Віра втупила погляд у кутик намету. Мабуть, моя історія її нагрузила. «Ти не шкодуєш, що погодилася слухати мене?» – спитала я. «Що ти, котику? Мені треба трохи часу переварити це. Я просто ніби в транс якийсь війшла. Але я рада, що ти не побоялася мені розказати це». Я кивнула. «Це ще не кінець. Але я мушу трохи перепочити. Ці спогади забирають усі сили. Тоді пішли поїмо». Дощ припинив шурхотіння об тент. Відчувалося, що на дворі вже сяє сонячне проміння. Я з неохотою розстебнула нагрітий зсередини спальник, одягла штани. «Жанно!» Я обернулася до Віки, тобто Віри. Вона швидко поцілувала мене в губи і першою вилізла з намету. А я на хвилю відчула себе дивно, наче все було химерним гарячковим сном. І насправді я – Йостик. У мене температура, я не можу заснути, кручуся, мучуся. «Де ти, Йостику?» – стискається серце. Від згадки про Жанну в мене стискається серце. Я від самого ранку намагався бігати туди-сюди по шипоту, аби розвіяти важкі думки. Мене непокоїть Лорна. Я хочу знайти її і поговорити з нею про Жанну. Нарешті час це зробити. Заглядаю до наших учорашніх друзів-панків. Вони у важкому похміллі, навіть не мають сил привітатися вголос. Незважаючи на їхню хворобу, я став добиватися правди про вчорашнє. Заговорив з тим хлопчиськом на прізвисько Цой. Спитав його, що тут вчора творилося, бо, мовляв, дівчата нічого не хочуть розповісти. Цой, важкий та кислий, втомлено сідає на пеньок і закурює. Нарешті починає кволо оповідати, як Лорна хапала траву. Спершу каже, ніби нічого. Реготала, як усі, а потім почала говорити, що вона з духами спілкується. «Ну, – каже Цой, – ти знаєш, брат, під травою такі речі в саму душу попадають. Ми з пацанами, конечно, почали брати її на прикол, типу, Вася, дай дупля, що ти гониш, які демони, а вона бачить, що ми висаджуємося, і давай про світи тіней нам розказувати, як вона під кетом туди лазила. Ну, ми з пацанами того кету не пробували, але нам у Львові розказували, що з ним краще не балуватись. Ти пробував? – питає він мене. Пробував, – кажу я, – і Цой здивовано дивиться на мене, чистюлю очкарика в білих джинсах. Я відчуваю, як спалахують мої щоки, і показую Цоєві розказувати далі. Біля нас вже зібралися решта хлопчиків,
Поставали, попирали руки в боки і давай навперебій згадувати вчорашній накур. Короче, Лорна ваша нас конкретно нашугала. Тут скривати нема що, ми всі перестали по повній програмі. Особливо, коли вона сказала, що зараз викличе свого демона з тамтого світу. Та Австрія є один із друзяк Цоя, якщо не помиляюся, Артем. Сіла вона до вогню, закрила очі і давай бурмотіти. Демон, демон, появися, демон, появися. Знаєш, як у дитинстві ми робили? Ну, нам не страшно, нам то все ясно стало. Просто тьолка гонить собі по обкуру. А от подругу цю її жалко було, як там і Джулька. Жанна, підказують йому. Точно, Жанну вашу жалко стало. Вона як кинеться до тої вашої Лорни і давай її трусити за плечі, щоб та перестала демонюг визивати, розумієш? Вашу Жанну сильніше всіх накрило. А Лорні хоч би що, далі собі шепоче там, ну ми спершу сидимо, хіхікаємо за цим всім ділом, а потім до нас доходить. Оце так дівки обкурились в жопу, пора вже їм роздуплятися. І нам чогось, знаєш, страшнувато стало. Чого, питаю я? А от так, просто стало страшно, наче й без причини. Жанна хникає, просить не робити поганого, аж тут Лорна як гаркне до неї, а ну сидіть, собака. І Жанна сідає так по-собачому, ліжать, і вона лягає. Ми припухли. Думаємо собі, оце так нам траву баба Маня підсунула. І, значить, Лорна та ваша демонюг визиває, а Жанна молить її не робити того, бо тоді всім нам кришка. Пес Дець, підказує Артем. Забавний такий песик, що підкрадається непомітно. Ну да, капут нам всім. Так Жанна це собі все уявила. Аж тут в один момент стало тихо-тихо так, тільки чути було, як дерева шумлять. Раптом вся наша братва взяла і завтикала. І вітер рвонув, сказав хтось із хлопців. Ледь вогонь не погасив. І ти знаєш, брат, я повірив їй. У мене по шкірі майнуло морозцем. Сидимо, значить, мовчимо, ніхто пікнути не наважується. Такий, блін, ужас накатив, що ми ледь не встялися. Ніби в натурі щось за спиною стояло в нас. І нам чомусь здалося, що Лорна з нами зараз зробить таке, як і з вашою Жанною. Собачок собі з нас зробить. Вона її загіпнотизірувала, висунув припущення Артем, як ото Кашпіровський. Та ні, заперечує хтось із хлопців, вона її зазомбірувала. То один хрін, пацани. Жанна, коли почула, що демони вже йдуть, вся аж затрусилася, впала на коліна і почала благати не віддавати її. А Лорні тільки того й треба. Точно, підтверджує Артем. Єсть такі люди, інших по накуру залякувати люблять. Дуже стрьомні люди. Хлопці злагоджено зітхають. Видно, вчора й справді було їм непереливки. Цой підхоплює, де спинилися. Ну і Лорна, щоби ще більше нашугати, каже... За то, що Жанна її не хотіла слухатися, вона віддасть її демонові. І тут почалося таке з дівчиною робитися. Істерика настояща. Да що, ми поняли? Да, ми поняли, треба вас кликати. Ви, хлопці, характерні, напевне, знаєте, як своїх тьолок з розетки виключати. От Віра, Вірка, чесно скажу, сама твереза людина вчора була, правда, пацани?
І ми і послали по вас. От. І Цой закурює заслужену цигарку, дивлячись мені за спину, на гори. А в горах усе йдуть дощі. До речі, питаю, а нині ви лорни зранку не бачили? Хлопці кажуть, що ні. Хтось жартує, буцім її забрали демони. Цой нервово гмикає. Відчуваю, як млоїть на серці. Хтось кинув заспокійливу фразу про те, що дівчина після такої нічки просто пішла на природу. Мовляв, кожному деколи треба побути самому. І тільки на цю фразу було сказано, як одним махом всі ірраціональні тривоги розсіялися, і я відчув, як кожному з нашої групки стало легше на душі. Фізично легше, ніби ми зняли з себе непосильну відповідальність. Після мутної історії про демонів таке просте пояснення вирвало з моїх губ щасливе зітхання. Подумати тільки, чому я так напружився із самого ранку. Наче й справді щось літало в повітрі, а тепер відлетіло. А ось і сонечко виглянуло, і небо стало розвиднюватися. Полегкість. Мені добре сиділося у панків. Може тому, що на мене дивилися з повагою, а може тому, що тим пацанчикам і справді було пейбл. Панки вони чи не панки. Вони сподобались мені. Дуже сподобалися. А потім з хлопчаками стало нудно, і я пішов у табір з відчуттям згаяного часу. Лорни не знайшов, про Жанну не поговорив, все тупо і безнадійно. Жанночко моя, ну що ж ти така безпорадна? Я думаю, що Йостик цілком безпідставно вважає мене безпорадною. Після того, як я відкрила вірі душу, мені навпаки з'явилося відчуття впевненості. А може це справді той дядько щось залікував мені? Була вже, певно, третя пополудні, але навдивовижу темно було довкруг, ніби саме повітря набрало дивного темного притінку. Біля мокрого попелища повзав догори задом дядько екстрасенс. Цей Алік випростався, витер чола під, трохи віддихався, на нім шкіряна куртка із закльопками і ланцюжками. Германова куртка. «Ну, як спали?» – киває він нам. «Я мовчу, мені ніякого з ним розмовляти». «Нормально», – каже Віра. «А де решта? Де Йостик, Герман, де Лорна?» «Пішли, всі пішли», – Алік махає пухкою ручкою у бік гір. Герман закінчив свій фестиваль. Йостик пішов у ліс, а де Лорна, не знаю. «Як це закінчив фестиваль?» – питається Віра. «А намет його, спальник?» «Забудь про Германа», – каже Алік, трохи змінивши тон. Зараз він не жартує. Герман пішов своєю дорогою. «Я пригадала його». Цього чоловіка, котрий теж чомусь вирішив приїхати на фестиваль самогубців. Я його остерігалася. У нього був затравлений погляд і важкий запах. Мені здалося, цей Герман якось по-особливому виділяв мене з-поміж інших, наче прагнув залізти мені в душу. Намагався зазирнути в очі, ставав біля мене поруч, але не наважувався заговорити. Раптом мене вражає думка, що якби вранці поруч не було Віки, я свою історію могла довірити йому. Тому слова Аліка мене торкають несподівано глибоко.
Я відчула, що мені дуже-дуже хочеться ще колись зустріти Германа, і щоб тоді його погляд не був таким приреченим. «В нього все буде добре?» – спитала я. Відчула, як підступають сльози. Це так по-бабськи плакати через будь-що. Намагаюся стриматись. Алік впирає руки в боки, мовчить і злегка посміхається. «Він сильний», – каже врешті Алік. «Він все зрозумів правильно». Алік замовкає на півслові і дивиться ніби крізь мене. «Я бачу, лапонько, твоє поле тримається. Тепер енергія перестане витікати з тебе, і ти поправишся. От ти вже зарум'янілася, а там ще пару кілограмчиків набереш, і будеш красотулькою. А у тебе, Віро, я бачу взагалі справи прекрасно після вчорашнього. Яскравий, чистий контур». Раптом десь із-за спини чується знайомий голос. Я здригаюся від несподіванки. «Хо-хо-хо, наш маленький доктор зло знову зомбує мирне населення». Йостик, задиханий і спітнілий, вилазить на пагорб. Опинившись перед Аліком, він тут же падає на коліна і починає бити поклони, примовляючи тонким голоском: «Божественний ви наш, порятуйте нас, бітошон, хелп ас, пліз». «Ну для чого цей балаган, Йостику?» – каже Алік, знічений. «Мені не смішно, і дівчатам не смішно. Перестаньте ж!» Алік хоче підняти Йостика з колін, але той починає верещати дівочим голосом: «Не треба, не треба, ай, заберіть свої лапи!» Алік полишає цю марну справу і просто стоїть, дивиться на нас, ніяково посміхаючись. «Як бачите, шаманський сеанс не минув для Йостика безслідно», – каже він. «Шприца із сульфазином при собі, на жаль, не маю, але й підстав для паніки поки що теж не бачу». Здається, Алік хотів пожартувати, та раптом мені на мить здалося, що ці слова серйозні, що всі події останньої доби – преображення Віки у Віру, вчорашній сплеск ненависті в Лорни, зникнення Германа, моя незвична відкритість і навіть дивна якась розбовтана поведінка Йостика – суть кола на воді від одного каменя. «Ой, я зрозуміла», – вирвалось у мене. Алік уважно вивчає мене крізь окуляри. «Розкажи, що ти зрозуміла?» – питає він. «І я вже готова розповісти про це неясне прозріння, коли Йостик стає навколішки біля старого і починає вдавати, буцім робить Алікові міньєт. Він прицмакує і примовляє: «Ням-ням, гуру, який у вас божественний, ням-ням». У мене округлюються очі, я не впізнаю свого Йостика. «По-моєму, у пацанчика поїхав дах», – тихо каже Віра. «А по-моєму», – каже Йостик, відриваючись від свого заняття, «пацанчик просто хоче вам показати, що ви всі клюнули на його вудочку. Хіба ви не бачите, що це маніпулятор?» Йостик піднімається з колін і поправляє свої елегантні окуляри, знову ставичи тим Йостиком, якого я знала. Можливо, йому зараз навіть трішки соромно, тому він продовжує: «Ви не бачили, як вчора цей ваш гуру зазомбував Германа? Ви ж були в панків. А тим часом тут теж неабищо діялося. Ваш гуру вам не розповів, куди подівся Герман? Так тоді я розкажу. Цей козел вивів бідного Германа на щиру розмову. Герман йому відкрився. Герман сказав нам, що він ранима, слабовільна людина. Розумієте, Герман довірився нам, а цей...» Йостик тицьнув пальцем у бік Аліка. «Цей жук скористався моментом. Він наказав Германові роздітися догола, йти в гори і здохнути там».
Алік буряковіє і починає дрижати. Все було зовсім не так. Це була висока мить для Германа, для мене висока мить. Що? Йостик єхидно примружується. Правда, очі коле? Ану, закрийся, наказує Йостику чийсь голос. Він моментально припиняє свій цирк. Я відчула, як похололо все всередині мене, а потім запалало гарячим. До нас підходить Лорна. Я маю сказати вам всім важливу річ. Те, що я хочу сказати вам, стосується демонів. Це я привела їх сюди, а вони привели сюди вас. Лорна поглянула на мене. Я сковтую тверду грудку в горлі і киваю у відповідь. Мною починає трусити, як завжди, коли говорить Лорна. Я чую в її голосі ті самі відьомські переливи, котрі зводять мене з розуму. Не в переносному, а в цілком конкретному значенні. Ще одна, блін, відунка, буркає Йостик, проте помітно охолоджується. Він складає руки на грудях і дивиться на нас усіх з погордою. А ми всі розвертаємося до Лорни. Воно вже не перший рік біля мене. 10, може навіть більше років, ми ходимо одне за одним, каже Лорна і обводить нас поглядом. Між ним і мною зв'язок. Ми ніби змагаємося, хто сильніший. Воно чи я? Його темрява чи моя непохитність? Хто це воно? М'яко питає Алік. Воно – це воно. Те, що лякає. Сила без стаття, але з чоловічим відблиском. Про нього я казала той інший. Воно – це страх, який я пам'ятаю із самого дитинства. Страх – це його дихання. Скільки себе пам'ятаю, моє життя нагадувало сон, завжди готовий перерости в кошмар. Я ніколи не була цілком впевнена, що насправді існую. Завжди ніби кіно. Я слухаю Лорну впіввуха, тому що вже чула її історію і не раз. Насправді, чомусь зараз я пригадую історію, яку почула від Лорни в ту ніч після пекла на тій квартирі. Про те, як Лорна гасила сонце, про те, як вона стрибнула у провалля і після цього, мов би, покотилася по зовсім інших рейках. Мене не дуже цікавить те, що говорить Лорна зараз. Я більше думаю про цей її символічний підйом разом із дядею в гори. Про те, як він дав Лорні торкнутися неба, і про те, як вона таки загасила сонце. Мені спадає нагадку порівняння з метеликами, яких закрили у картонній коробці з-під взуття, а вони намагаються випорхнути. Так і мої думки – про дядю, про Лорну і про сонце б'ються об картон моєї голови. Напруженість я почала відчувати у школі. До цього я вважала, що це нормально – бути постійно пригніченою, ослабленою, бути постійно в очікуванні, що от-от станеться щось кошмарне. Я не могла веселитися разом зі своїми подружками. Через цей страх – завжди відчувала себе окремою. Я завжди мріяла бавитися з іншими дітьми, дружити з однокласниками, але воно не пускало мене. Коли на небі виглядало сонце, я відчувала, що мені робиться легше, і тоді я вливалася на якийсь час в ігри однолітків, забувала себе і почувала.